Друзяки, всім привіт! Сьогодні скачав прикольну груху фермер симулятору 2022. І зараз ми подивимося, що на себе представляє. Чи сподобається нам така гра? Чи взагалі це наша тема? Так, хто ми? Новий фермер, управляючий фермер, чи схоже? Сложно. Управляючий фермер, новий фермер. Ми новий фермер. Давайте новий, бо я хз, чесно кажучи. Хто грав вже в такі ігри? До речі, я грав колись. Якусь, напевно, старішу версію. Ну, прикольно, в принципі, мені подобається. Ви там напишіть уже, чи грали ви, чи подобається вам така штука, чи подобається такий контент. Ось, і випадку чого будемо знімати. Так. Та давай, let's go. От мені ще не подобається, це заставки їхні якісь такі, типу, дешеві, по-моєму. Можна було якось трішки ліпше промалювати. Зразу здається, що нас зараз надурять, і там не крутий фермер-симулятор, а якийсь 2D-гра, блін. Чи щось типу такого. Ну, ми це зараз все перевіримо. Так. Ждіть приплода, дресируйте лошадей, катаюсь на них. Ця кацапська мова, звісно, мене виморажує, ну ладно. Корови дають молоко. Угу. Правильно, корміть скотину. Хто мене покормив вже з самого ранку? Ото садиш якісь відосики пилиш. Так. Дресируйте лошадей, катаюсь на них. Тут можна виходити цікаво взагалі, типу, з машини щось? Рухатись, open space якісь? Пушки, може. Може перегони, може якісь перестрілки, може ще що. Та давай вже запускайся, йо-моє. Call of Duty швидше запускається. І Far Cry разом взяті. Напевно промальовують кожну ту стеблинку, кожне деревце, кожну коровинку. Також нелегка штука. Так, лучше все кормить корови. То я ж не успеваю читать, я передолю, ну, если живот на самом взрослом, не вдолю, не кормить, значит, ждите приплода. Ага, значит, короче, якщо скотиняка бачит, що в них чисто все в них добре, то вони починають плодитися, так сказати. А коні плодяться теж, чи тільки корови? Моносмісю. Та ще дивись, щоб корови не помирали, бляха. От воно мені треба. О, блін. Так, на кого я схожий? Та о, це я літом підгорів трохи. Ну, я такий білий, коротше. Що в мене зараз за гриви робиться? Ну, щось, типу. В ідеалі таке, ну ладно. Ще трохи в мене є косей. Пару волосин залишилось, якщо чесно. Борода присутня. Чого вона рижа? А, вибрати цвіт. О, thank you very much. Чорний на чорному. Чорний. Дай. На. На вулиці також є поки. Треба собі якусь уніформу вибрати, да? Тобі джоляр, ковбой. О, це гід на мене схоже. Але я буду такий кльовий чувак. Толстовки. Хоча це прикольна тема. Ладно. Ну тут треба поміняти, бо там нібито літо на дворі. Візьмемо якусь футболочку. Штанішечки. Лосінчики. Я нормальні джинси хай будуть. Беремо ще крокси якісь. Ось такі нам треба. Шляпа. Най буде. Перчаточки, звісно, візьмемо. Мопедні, мотоциклітні. Окуляри присутні. Все, я готов.
Let's go! Обзорний тур. Це я все зрозумів. Ліво-право, ліво-право. Джапу-мей, треба кожен день. Оба! Цей дракон? Я владелец. Газу. Газу. Дракон тут. І що нам робити? Що робити? Є комбайн, вона собі напевно їхати вже видохатися. Час таки сон. Я що, спати хочу, тільки прокинувся, маєте совість. Так, спалекнув ізначально. Пшениця вже виросла. Так. Пахне пшеничкою. Заправочка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, давай, дракон, давайте. Работничок у нас, конечно, попасться. Я на него работничка. Он накрывает мне тут все. Я включил ту жатку, блин.
Бляха, муха. Так, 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 так. Включить вытяжный инструмент. Б. Не развернуто. Все ясно, понятно. Треба взять тракторець, да? Что ж, тут культивировать. Як поцепити. Так, так. Как я тут оказался? Это вообще интересно.
się opowiadać. Thank you.
мостов, то я думаю, не надо. Та-да-да-да. Боже, диви, яке гарне поле. Сорняк ростущий. Нужна известь. В смысле известь? Нужна известь. Так, окей. А це що тут яка? Тут ми, напевно, вигружаємо. А чо наш дружок комбайнер? Не доробив свою роботу. Откройте двери. Так, тут все окей. Це що таке? Рецепт. Окей. Це ж недороблена робота. Так, друзі, значить, я зараз прощаюсь поки з вами. Другу серію випущу обов'язково. Ось ви там тикайте лайки. Пишіть, який я гарний фермер. І побачимось.